Для мене Київ – це місто, де я живу вже 5 років, і яке я встиг полюбити. Київ мене зачарував з самого дитинства. Тут виникає особливе бажання творити, бути вільною людиною. І ділитися цими почуттями з усіма киянами. У День Києва запрошуємо всіх на наш мистецький фестиваль у самому центрі столиці. Запрошуємо на свято вільних людей.